Тількино вона приїхала до рідного міста, одразу ж зустрілася з нашою знімальною групою. Про свої враження від фестивалю у Польщі розповідає з посмішкою на обличчі. Каже, що отримала багато позитивних емоцій. Однак у дорозі не обійшлось без пригод та деяких негаразд. Изначально було куча факторів, які запрещали нашу поїздку. Це починаючи від підготовки візи, переходу тяжелої границі. Ми стояли 12 часов на границі. И все, казалось бы, не удавалось. Мы уже не верили, что мы туда поедем. Но все-таки мы это преодолели, перешагнули. Та навіть ці неприємності не завадили дівчині та її батьку. Вони зустрілись з бургомістром, поспілкувалися з ним, отримали пам'ятні сувеніри. Потім почався сам фестиваль «Калейдоскоп талантів», де акерманка посіла перше місце в номінації «Вокал». Журі професіональні з різних стран. Очень все прошло хорошо. Я спела сразу две песни, меня прослушали. Потом было очень много, большое количество разных исполнителей, очень много молодежи. Совершенно удивляли меня своими талантами и голосами, и своим рвением. Не только по вокалу были, и хореография была, и актерское мастерство. Поділилась також Катерина своїми планами на майбутнє. Вони у дівчини дійсно наполеонівські. Буду подавати заявку на фестиваль «Нова волна», на фестиваль «Славянський базар». Буду подавати, чому б і ні, чому не спробувати, да? А там, як і сюди. Мене пригласили, я нічого не знала, приїхала, взяла перше місце, уїхала, все. Поэтому буду пробуватися далі, чому ні. Чимало вражень від подорожі отримав і батько Катерини Анатолій Марагарян. По-перше, це те, що вони поїхали за кордон не дарма. Звідси привезли нагороду. Він задоволений та радіє досягненнями своєї дитини. Багато розповідає про місто, де вони були. Дуже гостеприємне. Сам місто знаходиться в горах. Живиться, у них там бренд пива. І озеро, ми приїжджали, кажуть, ось це озеро, з цього озера вода береться для виготовлення цього пива. Ну, це таке їхня історія, може, не настільки правда, але для нас це було, звісно. Ну, все нормально, все добре, звісно, рівень. Ми представили наш міст, я вважаю, що достойно. Ось так до Білгород-Дністровського приїхала ще одна нагорода. Впевнені, що не остання. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.